А я хочу сказати, що я просто в захваті від вас усіх, тому що мені навіть тепер готуватися до ефірів не треба. Ви за мене робите всю роботу. Наприклад, ось вам приклад. Цвіли каштани над Дніпром, і бузком духмяним вітер віє. Всі кияни йдуть на гідропарк. Гідропарк – це наша славна мрія. Тут на нас чекають день і ніч. Гарний пляж і ох, як і дівчата. Тож, мерщі, йдіть сюди до нас, бо у світі нема краще свята. Стрімоусов. Ну, як ви розумієте, цей кончений колаборант продовжує фонтанувати своїми відосами. Я не знаю, як його вб'ють. Ну, якось ефектно. Він, правда, свідком цьому не буде. Точніше, ми будемо потім обговорювати його смерть. Як це взагалі буває з усіма прислужниками системи. Але поза тим, що ми всі посміялися над паном гідропарком і провели паралель між паном гідропарком здорової людини і паном гідропарком Крурця. Я розумію, що оригінальне відео Стрімоусова такі теж треба показати для того, щоб ви зацінили глибину шизи, яка скосила ряди колаборантів, що настільки намагаються продати русський мір, що готові продавати його в усьому маразмі. Вижу горы и долины, вижу реки и поля. Это русское приволье, это родина моя. Вижу Прагу и Варшаву, Будапешт и Бухарест. Это русская держава, сколько здесь любимых мест. Вижу пагоды в Шри-Ланке и Корею, и Китай. Где бы я ни ехал в танке, всюду мой любимый край. Вижу речку Амазонку, крокодилов вижу я. Это русская сторонка, это родина моя. Недалече пирамиды, Нил течет, богат водой. Омывает русский берег, Русь моя, горжусь тобой. Вижу Вашингтон в долине, Даллас вижу и Техас. Как приятно здесь, в России, выпить вкусный русский квас. Над Сиднеем солнце всходит, утконос сопит в пруду. Репродуктор гимн заводит, с русским гимном в день войду. Вот индейцы курят трубку и протягивают мне. Все на свете любят русских. На родной моей земле. И ушел под землю с русским гимном. С русским гимном тебя и поховают. Стрімоусов. Як там написано, Стрімоусов висосали. Хочу відволіктися на секундочку, Діна Веселкова там у чаті. Боже, я так люблю от цей момент, коли я про когось розповідаю в ефірах, а потім ви приходите до мене, і це супер класно. Порекомендую її ефір останній про психологів. Хотіла про нього сьогодні згадати, але вже відкладено наступний ефір, бо все не влізе, але ефір потужний, тож ідіть просто дивіться у Діни його на каналі, а мені потім буде що додати в наступному ефірі, я до нього повернуся і обов'язково дам посилання. Хоча Володя обов'язково дам посилання на Діни канал в описі до сьогоднішнього відео, тому що він того вартує. І ви знаєте, мені було дуже сумно бачити статус, який написала Діна, яка сказала, я вам дала тут поради, які ви можете, ну, прикладні, на практиці використати, але це відео не було настільки популярним, як відео з пояснення, що не так ділають з нами русські, тож переходимо до, в принципі, цього контенту. Але ви розумієте, так, бажання отримувати оцей ось вихлоп для нашої ненависті, люті, гніву на росіян через контент, який розбирає росіян на молекули, це важливо. Але не треба забувати також, що ми не повинні застрягати в цьому світі реактивності. Ми повинні створювати щось своє, аналізувати себе, занурюватися в себе. Тому, будь ласка, звертайте увагу, звичайно, звертайте увагу на якісь сраче перспективні відео, які точно у вас повеселять і так далі, і знецінять росіян, я не знаю, чи деконструюють якимось чином їх у ваших очах. Але, знову ж таки, думайте також про те, як ви можете покращити себе, і думайте про споживання
контенту, який додає вам. Тому йдіть на канал до Діни, йдіть на канал до Тучі, йдіть на канал до дуже багатьох інших людей. Я зараз дивлюся, що у мене тут залишилося. У мене залишилося зовсім небагато. По-перше, нагадалочка. Розвалюється гнила Російська імперія! Так, вона розвалюється, і якщо говорити про Стремоусова із тим, що він з русським гімном збирається завоювати весь світ, то це вже теж було. Ми вам про це розповідали. Я рекомендую вам передивитися два відео: геноцид геї ГМО, формула успіху Євгена Мураєва і геополітичний октябрёнок Мураєв, який розповідає, що ми будем одним большим геополітичним центром Євразії і об'єднаємо все в один великий клапець землі від Лісабону до Курил. Ці цитати з вуст Мураєва у відео, яке я зараз вам наведу, не буду, але я просто от хочу, щоб ви провели паралель між тим, що сказав Стремоусов, і тим, що говорить у відео Мураєв, якого ми розбирали 10 місяців тому, всього лиш 10 місяців тому, це гамно було нашою реальністю. Настоящая независимость, изменение всей системы власти, широкая культурная автономия региона, новая индустриализация, эффективное и продуктивное сельское хозяйство, лучшее инновационное образование, прогрессивная наука, результативная медицина, мощное социальное обеспечение, справедливость, закон и порядок. И полное отсутствие коррупции, конечно же. За воровство каждого должно ждать презрение и тюрьма. Без реализации этой формулы будет невозможным выполнение миссии Украины как нового центра объединенной континентальной Евразии. Готуйтеся, короче. Объединенной континентальной. Коли Мураєв стане президентом України, Україна стане об'єднаним центром континентальной Євразії. Континентальна Європа чекає. Я предлагаю вам формулу страны. Страны успешной, безопасной, готовой к переменам и готовой к лидерству. Не хочу никого вводить в заблуждение. Перед нами стоит очень амбициозная и чрезвычайно сложная цель. Сложная не только для реализации, но и для ее первоначального осознания и принятия. Эта цель подготовиться к будущему, в котором нам предстоит объединить континент, чтобы выжить или навсегда исчезнуть. Найти решения, которые позволят нам стать лидером Евразии и центром, вокруг которого вращается принятие важных решений. Готуйтесь, скоро мы станем лидером Евразии. От глобального коллапса человеческой цивилизации не защитят старые союзы и альянсы. Украина будущего – это южная граница обитаемого мира. Кордон, через который на север будут идти миллиарды голодных беженцев из непригодных для жизни Африки, Азии и Ближнего Востока. И тогда Украине придется действительно защищать всю Европу. Но только от инокультурного, иноязычного нашествия с юга, грозящего растоптать наш мир, как когда-то был разрушен Рим. Вероятнее всего, Украина станет одним из основных производителей еды для оставшегося населения голодающей планеты. Связующим звеном между Западом и Востоком Евразии, на котором еще останется вода и пригодная для жизни земля. Именно поэтому на пороге большой войны за ресурсы, необходимые для выживания человечества, от нас требуют продать свою землю иностранцам. І цю хуйню насправді готували нам в приємніки Путіна, там чи я не знаю. Ну у Мураєва були дуже великі плани на політичну кар'єру в Україні. От це от ад. Курил до Лиссабона будет все одной большой Евразией, в которой Украина, конечно же, ни хера никакую роль не будет відображати, потому что это все вологі фантазии Путина, який, как вы помните. Еще раз обращаюсь к военнослужащим вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ. А зараз, ну, ви пам'ятаєте, насправді, яким демонічним тоді виглядав Путін? Незрозуміло було, що буде далі. А зараз у нас тільки одна відповідь цьому чому. Розвалюється гнила Російська імперія! І гнила Російська імперія таки розвалюється. Я не втомлюся вам про це нагадувати, незважаючи на те, що вони вміють
в шоу-бізнесову політичну повісточку набагато краще, ніж ми. Я вам показала, наприклад, приклад шоу-бізнесового успішного продукту і просування власних інтересів на світовій сцені, як це зроблено дуже фахово, і показала оці недолугі потуги Потапа. Це і був випуск сьогоднішній про «Зоряні війни». Але, звичайно, зіркова сцена – тим сим не обмежується. Слідкуйте за регулями далі, тому що сьогодні був вечір абсолютної крінжухи, абсолютного трешу і угару. Але так буде не у кожному випуску. Я ж все-таки хочу додавати вам більше детоксу і дарувати вам і класний контент, і ділитися класним контентом, тому класного контенту буде багато. Також пам'ятайте, що нам треба дуже ставитися поблажливо до нашої енергосистеми. Тому вимикайте все, що ви можете вимкнути, якщо вам це не потрібно. Раз просять про це наші енергетики. Ще раз вам нагадаю, ось як ви можете допомогти енергетикам. Ну і насамкінець хочу сказати, всі важливі посилання будуть у описі до сьогоднішнього ефіру. Обов'язково підіть в Інстаграм, підпишіться на нову сторінку і регулів в Інстаграмі, бо попередню сторінку забанили, а нам треба відроджувати присутність в Інстаграмі. Обов'язково затегайте мене в якісь зі сторіс і поширте з закликом підписуватися на регулів в Інстаграмі для того, щоб ми мали цю присутність і мали цю аудиторію. І взагалі, як ви знаєте, рік тому мій YouTube-канал видалили, а зараз він живіший за всіх живих, і ми отримали потужний поштовх для розвитку вперед. І взагалі, я ефірила певний час чи не щодня, були такі часи. Тож, завжди після видалення одного каналу з'являється можливість бути присутнім і ще більш активно на цьому соцмережному риночку.